зараз знаходимося в селі Купчинці Купчинецької громади в школі і мав за велику честь привітати наших вчителів, наших освітян з їхнім професійним святом. Адже вчитель – це той сівач, який сьогодні сіє зерно майбутнього, який вони посіють якісний матеріал, таким ми потім будемо пожинати відповідно і плоди. Якість освіти, вона дуже важлива і вона стоїть завжди на першому місці в будь-якої країни, в будь-якої нації. Професія вчителя – це одна з перших професій, яка супроводжує дитину від початку її особистого формування. Громада старається підтримати вчителів в міру, скажімо, своїх можливостей. У нас є 5 шкіл, виділяємо кошти на те, щоб отримати приміщення, на те, щоб надати нашим освітянам нормальні умови праці. Стараємося їх оцінити правильно, надати їм всі виплати, які передбачені по законодавству. З самого початку, з самого дитинства я хотіла бути учителем. Спочатку вчителем початкових класів, а потім учителем української мови. Чому? Напевно, мене запалили ті педагоги, які були в моєму житті. Побачила ту іскорку, яку вони вміли передавати, запалювати, привчати дітей також до всього, не лише тільки до знань, а до доброго, людяного. Це, напевно, найважливіша риса, яка була мені до душі і хотіла я робити те саме, що й мої педагоги.